Внаслідок зіткнення американського есмінця з танкером витоку нафти не сталося. Нагадаю, сьогодні на світанку у Південно-Корейському морі неподалік берегів Сінгапуру ракетний есмінець ВМС США зіткнувся з ліберійським судном. За даними агенції Reuters, танкер перевозив 12 тисяч тонн пального. В американського військового корабля серйозні пошкодження. П'ятеро моряків поранені, десятеро зникли безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають.